Головні події четверга розкажу за мить. В ефірі новини. Далі про таке. Греція, Кіпр або Італія. Із Запорізького литовища планують відкрити нові авіанапрямки. На рідній землі у Запоріжжі зустріли нацгвардійців, які повернулися із зони ООС. Тиждень безпеки дорожнього руху триває. Патрульні закликають запоріжців здати кров постраждалим у ДТП. Такі заходи повинні набувати розголос. Італія, Греція, Грузія, Кіпр та Болгарія. Запорізьке литовище продовжує розширювати кількість авіанапрямків. Вже наступного року доступними стануть ще 5 регулярних рейсів від української лоукост-компанії SkyUp до низки закордонних країн. Умови подальшої співпраці із авіаперевізником обговорив міський голова Володимир Буряк. У рамках візиту гендиректор авіакомпанії відвідав і будівництво нового терміналу Запорізького аеропорту. Усі подробиці знає наша Катерина Ганжа. Великий та сучасний – так зараз виглядає новий термінал Запорізького аеропорту. Підрядник розповідає, будівництво вже за крок до завершення. Наразі тривають роботи із облаштування привокзальної площі. Добігає кінця внутрішнє оздоблення приміщень. Наружні роботи закінчені. Обратив увагу ще вчора, коли вечором прилетів. Вже красиво. Зведення терміналу привернуло увагу низки авіаперевізників. Зокрема, у Запоріжжя зайшла і авіакомпанія SkyUp. Її представники вдруге відвідують запорізьке будівництво. Лоукостер вже обслуговує рейси до Києва та Шарджі. А у грудні мають стартувати перельоти до Тель-Авіва. Підрядник розповідає, до кінця року усі будівельні роботи на терміналі планують завершити. Табло в заказі перших числа декабря монтують. Так что очень активно все продвигается. Ну что самое основное, это то, что уже сердце аэропорта, а это багажная система. И досмотровое оборудование. И досмотровое оборудование, они уже здесь. З дня на день має розпочатись монтаж необхідного обладнання, зазначає підрядник. Пол здесь готов, готова стіна. Ну, то есть просто смонтировать это с багажной системой. Ну и то, о чем говорил Алексей Юрьевич, это уже закончить установку фан-койла для вентиляции, для теплохолода снабжения. Конвейерные ленты монтируются, сейчас идет монтаж, потом идет пуск наладка. На сегодня мы начинаем его как раз с тех модулей, где, в принципе, уже все помещения готовы для того, чтобы это оборудование работало. Пропускна спроможність нового терміналу складає понад 400 пасажирів на годину. Тож особливу увагу тут приділяють комфорту та безпеці. Для клієнтів буде відведено дві окремі зони – на внутрішні та міжнародні авіарейси. Зона авіабезопасності, таможенний досмотр, пограничний контроль. Знаходяться також зали комфортного прибування для пасажирів, вилітаючих бізнес-класом по міжнародним направленням. Зал ожидання, в якому представлені пункти общественного питання. Ми оптимізували це пространство і дали можливість технологічно обслуговувати з одного гейта два рейси одновременно. Проте зміни відбуваються не тільки на новому терміналі. Нещодавно після капремонту відкрили злітно-посадкову смугу аеропорту. Зараз нею вже активно користується і компанія SkyUp. Про враження від посадки у Запоріжжі питаємо пілота, який щойно завершив переліт із Шарджі. Замітне значительне улучшення покриття перона, рульожної дорожки, розмітки, маркировки. Це замітно, що це улучшилось гораздо лучшу сторону, скажімо так. Вот. Видны изменения в лучшую сторону взлетно-посадочной полосы, то есть виден проделанный ремонт. Крім того, з 26 жовтня в аеропорту на постійній основі базується один з літаків компанії. Також планується залучати до роботи пілотів та бортпровідників із Запоріжжя, зазначив гендиректор SkyUp Євгеній Хайнацький. Я дуже сподіваюся, що громадянам вашого міста буде дуже зручно і дуже приємно в такому надзвичайно гарному місці проводити свій час в очікуванні посадки на свої рейси. Наша авіакомпанія довірила свій літак вашому місту, вашому аеропорту. Тобто це, я вважаю, що це велика довіра і велика гарантія того, що у вас все гаразд. Базування літака у Запорізькому литовищі надає більше можливості розвиватися авіакомпанії, будувати мережу, дуже таку розвинену мережу авіаперельотів, авіарейсів, тобто розвивати географію саме з Запоріжжя та в Запоріжжя. Ми на цьому не бажаємо зупинятися, ми плануємо і далі нарощувати пасажиропотік, розвивати географію польотів, відкривати нові авіасполучення.
Шляхи подальшої співпраці міста із авіакомпанією обговорили також у стінах мерії. Міський голова Володимир Буряк зазначив, розбудова власного литовища наразі серед пріоритетів. У планах вже у січні розпочати випробування технічного оснащення нового терміналу, аби якнайшвидше ввести його в експлуатацію. Оновлюється також світлосигнальне та радіотехнічне обладнання смуги. Авіакомпанії відгукуються добре про сьогоднішній стан полоси, рульожної доріжки, парковочних місць. Залишилося ще десь грудним місяцем закінчити ремонтні роботи аеропорту. І десь вже там зсередини січня місяця піти вже в тестовому режимі, випробувати техніку і далі. Вже згідно до всіх, як кажуть, регламентів, які існують, вводити в експлуатацію. А далі у планах розвиток транспорту та інфраструктури задля комфорту самих пасажирів. Це ми розглядаємо питання щодо доставки пасажирів і гостей десь із центру міста до аеропорту великими автобусами, щоб це було вже на постійному, як кажуть, такому маршруті, цей рейс великими автобусами, щоб було на сьогоднішній день зручно. Представники авіакомпанії зазначили, вражені якістю та високими темпами розбудови Запорізького литовища, а ще бажанням міста до розвитку повітряних воріт та збільшення авіасполучень. Адже оновлення аеропорту дасть місту потужний поштовх до розвитку економіки. Також наголосили, авіакомпанія зацікавлена у подальшому розширенні співпраці із Запоріжжям. Наша інспекція авіакомпанії приїхала, вона була задоволена якістю ремонту, якістю рульожних дорожок. Все зроблено на достойному рівні. Коли нормальна полоса, нормальні умови, ми відкриваємо рейси. Ми готові, ми бачимо ваше бажання розвиватися, ми хочемо розвиватися разом з вами. І ми це будемо робити. Представники авіакомпанії зазначили, попереду розширення авіасполучень із Запоріжжям. Тож вже наступного року запоріжці та гості міста зможуть полетіти до Італії, Грузії, Греції, Кіпру та Болгарії. Катерина Ганжай, Ілля Гірник, телеканал Z. На рідній землі 250 нацгвардійців повернулися із зони ООС. Частина з них вже роз'їхалася містами області, а 80 бійців прибули в Запоріжжя до військової частини 30-33. Протягом 3 місяців вони обороняли Україну, а тепер відпочиватимуть. Як зустрічали військових, бачила Юлія Демиденко. Втомлені, але щасливі. Запорізькі нацгвардійці щойно повернулися із зони ООС. Вони ще навіть не встигли зняти форму, воєнні шоломи та здати зброю. Військові вишикувались у лінію. Для них на території частини оркестр виконує гімн України. В лавах Нацгвардії до зони ООС поїхали не лише чоловіки. Серед військовослужбовців і 9 жінок. Запоріжанка Ірина Василенко на передовій побувала вперше. Поїхала туди, адже вважає своїм обов'язком захищати країну. Було по-різному. По-різному було. Важко було і морально було. Ну нічого вже, все позаді, як говориться, я вже вдома. Як треба буде, поїду. Поїду, обов'язок. Я ж недаром прийшла служити. Зустріти Ірину прийшли її друзі та рідні. Вони так надовго ще ніколи не розлучались, тому емоції важко стримати. Тяжко, як пояснити? Тяжело. Ми двоє мужчин залишились вдома, чекали, скучали, переживали дуже. Побиту ми, звісно, справлялись. Військова частина привітала нацгвардійців з поверненням додому. Найбільша радість, що приїхали всі у повному складі. Прибули всі живі, здорові, без травм, без втрат. Це на сьогоднішній день найбільша радість і найбільша заслуга кожного військовослужбовця, який виконував завдання в районі операції об'єднаних сил. Поки військовослужбовці зможуть відпочити та провести час із своїми родинами, частина з них найближчим часом повернеться до зони ООС. Юлія Демиденко, Володимир Кіт, телеканал Z.
Свято молодості та жаги до життя. 17 листопада в усьому світі відзначатимуть Міжнародний день студента. В Україні його святкують вже протягом 20 років. Не забувають про цей день і в Запоріжжі. Студенти вже готуються до свята та планують, як його провести. З нагоди Дня студента до одного із гуртожитків інженерного інституту завітали поважні гості, привітали студентство, а також обговорили нагальні проблеми. Деталі у сюжеті наших журналістів. Другокурсниця факультету соціальної педагогіки та психології Євгенія Решетняк повертається з пар. Живе вона у гуртожитку. Каже, тут завжди своя атмосфера. З одного боку спільне проживання вчить самостійності, а з іншого студенти усе роблять разом. Готуються до пар, куховарять, а зараз ще й вигадують, як святкуватимуть День студента. Ми збираємося з своїми друзями блоком збиратися і піти в клуб. Я вже підібрала собі образ, що буду одягати, як я буду красити з мейкап, що в мене буде за зачіскою. А дехто влаштовує свято в самому гуртожитку. Вахтерка Галина Надєждіна працює тут вже 4 роки. І як ніхто знає, як проходить студентське свято. У нас проходять студентські вечора, студентські дні, дні відпочинку, дискотеки. Студенти готуються усердно. Привітати студентів з прийдешнім святом приїхав очільник обладміністрації Віталій Туринок. Колись він і сам жив в цьому гуртожитку. Зі студентами керівник області обговорив нагальні проблеми. Більшість питань стосувалися умов проживання у гуртожитку. Ця будова, здання в нормальному стані, є тепла вода, гаряча вода, є теплі батареї, тобто умови для проживання є. Але, звісно, треба все приводити до сучасного ладу. Я думаю, що все буде зроблено. Крок за кроком ми будемо поліпшувати не тільки умови навчання, тобто удосконалювати, модернізувати наші навчальні корпуса, але, безумовно, будемо забезпечувати покращення умови для проживання наших студентів. Тож, аби Євгенії та іншим студентам було зручно жити у цьому гуртожитку, його планують модернізувати впродовж 2 років. Зокрема, встановити пластикові вікна та замінити сантехніку. Роботи проведуть за спецкошти фонду університету. Юлія Демиденко, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. 10 тисяч доларів в обмін на безкарність. В Запорізькій області затримали прокурора, котрий вимагав хабару місцевого мешканця. Натомість обіцяв звільнення від кримінальної відповідальності та повернення майна, вилученого під час слідства. Гроші прокурор брав не особисто, а через посередника власного тестя. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. В разі доведення вини прокурору загрожує до 10 років позбавлення волі. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. У Мелітопольському районі горіла легкова автівка. Це сталося в селі Вознесенка на вулиці Молодіжній. Рятувальники, котрі прибули на виклик, загасили машину за лічені хвилини. Постраждалих немає. У центрі Запоріжжя зіткнулись Hyundai та Honda. Аварія сталася на проспекті Соборному. Водій Hyundai не дотримався безпечної дистанції та врізався в інший легковик. На кермувальника склали протокол та вилучили права. В ДТП ніхто не постраждав. В селі Нове Мелітопольського району сталася пожежа у приватному дворі. Там загорілась надвірна споруда. Площа загоряння склала 24 квадратних метри. На ліквідацію пожежі знадобилось близько години. Відкриття нових авіасполучень та зустріч нацгвардійців, які повернулися з зони ООС. Про це ми розповіли у першій половині нашого випуску, а далі про таке. Медичний ревізор у Запоріжжі перевірили роботу відкритих після реконструкції амбулаторій. Тиждень безпеки дорожнього руху триває. Патрульні закликають запоріжців здати кров постраждалим у ДТП. Такі заходи повинні набувати розголос. Медицина по-новому. 6-та амбулаторія у Шевченківському районі вже приймає перших пацієнтів. Її відкрили тиждень тому після ремонту. У медзакладі тепер лікують і дорослих, і дітей, у яких тепер умовах надають допомогу пацієнтам. Та чи всього вистачає медикам для роботи, дізнавалась Євгенія Вартій.
Реконструкцію цієї амбулаторії розпочали ще 3 роки тому. За цей час тут замінили вікна та труби, утеплили фасад та відремонтували покрівлю. Тепер під одним дахом тут працюють одразу 2 амбулаторії. Кожен поверх поділено на 2 частини. В одній – дитяче відділення, у другій – доросле. Самим медикам працювати у таких умовах набагато краще. Як нові умови, взагалі контингенти, в принципі, що ще треба? Умови, так, видно, так, все в кафелі. Это удобно для обработки, для всего. Для приема есть места, да? Есть кушетка, есть пеленатор, сюда перевязочная. Ну, заходить как бы нельзя, да? Сюда надо стерильно заходить. Перевязочная есть, да? Все как положено. Да. Медики кажуть, окрім реконструкції самої будівлі, змін зазнав і графік роботи лікарів. Тепер сюди залучатимуть більше вузьких спеціалістів. Те специалисты, которые есть в единственном числе, вот, они будут принимать здесь, в частности, эндокринолог, кардиолог, невролог. Да? Те, которые есть парные специалисты, они будут принимать один здесь, один на Авраменко 14. Сами понимаете, как с больным ребенком ехать через весь Шевченковский район. То есть для удобства населения. Для повного функціонування дитячої поліклініки залишилось відкрити рентген-кабінет. Обладнання для цього вже купили, а у самому приміщенні зараз закінчують ремонт. У термін 1 місяць він буде встановлений та запущений у роботу. І тому все дитяче населення зможе отримати послугу цифрового рентгену, а це і менше опромінювання, і більш якість знімку. Загалом медзаклад буде обслуговувати понад 7 тисяч маленьких запоріжців та до 20 тисяч дорослих пацієнтів. Наступна лікарня, яку відремонтують у Шевченківському районі, дитяча за адресою Авраменка 14. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал Z. «Здай кров, врятуй життя». Запорізькі патрульні долучилися до всеукраїнської донорської акції. Здавали кров для жертв ДТП, адже копи одними з перших прибувають на місце, де трапилась аварія. І на щуток знають, які тяжкі випадки трапляються. В акції взяли участь більше 20 патрульних, як це було, бачила Яна Потоцька. З самого ранку у Запорізькій обласній станції переливання крові черга. Сюди прийшли патрульні, хто у робочий час та по формі, а хто у вихідний та в цивільному. Але всі зі спільною метою – здати кров, аби допомогти постраждалим у дорожньо-транспортних пригодах. І коли страждають люди, ну, ми перші, хто приїжджає на допомогу, ну, і нам це реально болить. Тому ми вирішили, що так буде оптимальніше і найкраще. І взагалі, я думаю, що це такі заходи повинні набувати розголосу. Для того, аби здати кров, спочатку потрібно визначити її групу та резус-фактор, пройти обстеження у терапевта та дерматолога. Вже перед самою процедурою з'їсти щось солодке. Забір крові проходить ось у цьому кабінеті. Катерина тут вже вчетверте. Такі акції вважає неабияк потрібними. Ну, якби, коли я йшла до поліції, да, я хотіла допомагати людям, я вважаю, що це таки, ну, хоч малесеньке, але також буде внесок, да, не тільки людям і постраждалим у ДТП, є діточки, яких варіють, да, там, тому це, ну, важливо. Лікарі кажуть, наразі статистика донорства задовільна. Щодня до станції переливання крові приходить близько 500 охочих допомогти. К щастю, можна сказати, серйозних ДТП буває не так уж і багато. Ну, буває, що от в місяць 1-2. І тоді, звісно, кількість компонентів потрібно велике. Ми регулюємо наші запаси, тобто те, що в області можна заготовити у нас. И, конечно, случая, чтобы мы не обеспечили пострадавших, у нас еще не было. У станции переливания крови кажуть, кров можно сдавать раз в 2 месяца, а плазму раз в 2 тижні. Яна Потоцька, Дмитро Драгунов, телеканал Z. Гроші є, а освоїти не встигають. В облраді обговорювали, як засвоюються кошти депутатського фонду та департаменту капітального будівництва області. Кажуть, у регіоні є чимало проблемних об'єктів, будівництво яких йде не за графіком або взагалі зупинилося. Через це область втрачає бюджетні гроші. Більше розповість Артур Туркін. Фінансове питання змусило зібратися в одному залі депутатів облради. Кажуть, у регіоні є об'єкти і кошти, по яким не встигають освоїти до кінця року. Тому пропонують збільшити депутатський фонд з 1 мільйон гривень до 1,5. Адже вважають освоєння коштів фонду більш ефективним, аніж управлінням капітального будівництва. Уже не сьогодні процент освоєння депутатського фонду 99,7.
Ну, а бюджет, значит, департамента капитального строительства там меньше 40%. Вот. И мы видим о том, что депутаты гораздо эффективнее используют бюджетные деньги на своих территориях. Плюс через депутата обласного совета они доходят до самых окраин. Крім того, на засіданні зазначають, рахунки облуправління капітального будівництва арештовані. Сьогодні ми закінчуємо інвентаризацію роботи УКСа, і по даній інвентаризації буде направлена справка в правоохоронні органи. По двом об'єктам УКСа вже направлені іски в суд на повернення предоплати. Невикористані кошти пропонують перерозподілити на ті об'єкти, які можна завершити у цьому році. Це реконструкція водогону в Якимівському районі та відновлення школи у Веселівському. На наступний рік обладміністрація пропонує включити до бюджету фінансування будівництва бункера онкодиспансера та басейну школи вищої спортивної майстерності, хірургічного корпусу обласної лікарні та водогонів у області. Депутати пропонують передбачити кошти і на реконструкцію площі фестивальної у Запоріжжі. Донесіть, будь ласка, нашу позицію. Обов'язково. Вот, до губернатора. Обов'язково. І я думаю, що по фіналу, наверное, сьогоднішньої робочої групи, ми, наверное, я поставлю на голосування, щоб губернатор назначив нам зустрічу. Коли у нього буде свободне час. Згідно закону, клопотання щодо виділення коштів на реалізацію заходів у наступному році повинні бути подані до 1 грудня. Артур Туркін, Дмитро Драгунов, телеканал Z. У Запоріжжі презентували польську газету «Запорізька полонійка». Періодичне видання створили представники Товариства польської культури. У виданні поєднали дві мови – польську та українську. Вона є додатком до газети «Запорізька правда». За словами засновників, газету створили задля того, аби поляки знали останні новини про співпрацю Польщі та України. Видання виходитиме раз на місяць, видається за кошти Сенату Республіки Польщі. Головну ідею, яку хочемо реалізувати через цей шлях, це медіальний, єднання України і Польщі, єднання українців в Україні всіх національностей, а наша Запорізька область унікальна в цьому плані, у нас проживає більше 130 національностей, і разом з цим наша область є прикладом толерантності і міжнаціональної, і міжрелігійної. Такими були підсумки дня. Ще більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Z. Вітаю всіх глядачів телеканалу Z. Найсвіжіші та найцікавіші факти зі світу спорту підготували для вас наші журналісти, тож сьогодні розповімо про таке. В лізі Східноєвропейської гандбольної асоціації пройшли матчі сьомого туру. Його центральним поєдинком стала зустріч лідерів Запорізького Мотора та Македонського Вардара. На цей матч чемпіона України вивів новий керманич Ростислав Ланевич, який очолює тренувальний процес клубу після відставки Миколи Степанця. Він дав можливість проявити себе молоді, і перший тайм резервісти Мотора провели досить потужно. На початку гри йшла рівна боротьба. Ближче до кінця тайму запоріжці навіть вийшли уперед, але утримати перевагу не вдалося. На перерву команди пішли за рахунку 21-20 на користь Вардара. Після перерви досвід македонців дався в знаки. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Вардара 44-37, яка вивела його на перше місце в групі А. Мотор йде другим. У Запоріжжі відбулася відкрита першість СК «Мотор Січ». На змаганнях зібралися спортсмени з 6 областей України та гості з Білорусі. Вікова категорія учасників – 14+. Про цілі турніру і переможців розкажуть наші журналісти. Цьогорічна відкрита першість СК «Мотор Січ» із тхеквондо примітна титулованими учасниками. Сюди з'їхалися найсильніші представники 6 областей України. Плюс кадетська юніорська збірна з Білорусі. Білоруси приїхали більше поучитися у нас, тому що у нас в цьому році чемпіон світу і призери Європи. Для деяких тхеквондистів цей старт був скоріше підтримкою спортивної форми. Наприклад, для моторівця Максима Маненкова, котрий час від часу виступає за кордоном.
Я как бы за медаль не борюсь, я дерусь с теми, вот. Увидел, он хорошо работает, я с ним выхожу и работаю, чтобы знать, что в бою потом применять с такими, например, которые фехтуют или которые, наоборот, удерживают счет. Діана Круш виступала в категорії кадети. Талановита дівчина, але часом побоюється старших та вищих за неї суперників. Тож, першість «Мотор Січ» для Діани є плацдармом для самовдосконалення. Для мене важливо тут отработать свою технику, опять же, психологія, щоб не боятися. От не знаю, мені почему-то тяжче драться з дівчатами, з мальчиками я привикла драться на тренуваннях кожен день. Є таке, що вони розслабляються, а я починаю бити, а потім вже паніка починається у мальчиків. Там батьки кричать, це ужас, короче. Деякі учасники чергували особисті виступи зі словесною допомогою колегам. Одним із таких секундантів був Іван Тарапата. Я должен подсказывать своему бойцу, что ему надо делать, чтобы он не проиграл. Я даю советы работать и ловить на ударах, когда на тебя человек идет, ты можешь поймать удар. У загальнокомандному підсумку перше місце за Запорізькою областю. Друга – Харківська. Замкнули трійку лідерів – маріупольці. Стосовно Максима Маненкова та Діани Круш, вони завершили турнір переможцями. Микита Карпій, Сергій Регеда, телеканал «Зет». Відбулась відкрита першість з дюшор «Металург» із легкої атлетики. У змаганнях взяли участь понад 50 спортсменів з Запоріжжя, а також гості з Енергодара. Про цілі учасників та їхні перспективи дізнавайтеся далі у сюжеті. Їхні показники ще далекі від рекордів України. Однак стрибок за стрибком вони наближаються до мрії подолати рекордну планку. Стрибками висоту Діана Безовченко займається лише кілька місяців. Раніше ходила на гімнастику. Мріє стати, як її кумир Ярослава Магучих. Для мене це дуже важливо, що я прийшла на соревнования. Хочу показати як можна кращий результат. І я дуже рада, що я змогла прийти, так як у мене не було можливості, але у мене вийшло, я прийшла на це соревнування, і я покажу себе на повну. Це моє перше соревнування, я ніколи не ходила на соревнування. Я по атлетиці недавно, можна сказати, я новичок, тому потрібно вірити в себе, потрібно піднімати вищі ноги, щоб не зацепити її, і прыгать з тої ноги, з якою мені удобніше. Мені удобніше з правою. Відкрита першість дюшор «Металург» зібрала понад півсотні учасників. Змагалися вихованці не лише місцевих шкіл, а й легкоатлети з «Енергодару». Ми проводимо ці соревнования відкрите первенство з дюшор іменно по прыжкам в висоту в три етапи. Ми хочемо просмотреть діточок наших, які вони зараз дуже багато, бачите самі, різні возрости. У нас і 2005 до 2010 року. І є хороші, дуже, я вже бачу, що є хороші, скажімо так, дітки, які можуть прыгати в висоту високо. З повноцінним сектором для стрибків поки важко. Але вже третій рік поспіль тренування та змагання проводяться на базі шкіл у Заводському районі. Та є приємна новина. А саме, вирішення питання щодо тренувань спортсменів на базі критого манежу, яке тепер закріплено меморандумом. Ми не опаздуємо. Цей сезон зимний тільки-тільки починається. Благодаря, скажімо так, хорошій погоді ми теж, це нормальне явлення, фізична підготовка на вулиці. А зиму ми будемо вже, я так думаю, що вся підготовка наших ведучих спортсменів буде вже проходити в манежі «Спортлайфа». І планується соревнування, я знаю, що планується і збори національної команди України «Спринт» зі. Отож, цілком можливо, що наступний легкоатлетичний старт прийматиме саме відреконструйований манеж. Микита Карпій, телеканал «Зет». Такі новини спорту чекали на вас сьогодні, а ми зустрінемося вже завтра. Побачимось.